Всім добрий вечір. Я спробую сьогодні говорити англійською, тому що я думаю, що ну хтось з вас розуміє українську чи розумієте, да? Давайте спробуємо. Я от була в Кракові вчора, ми з Дімою мали чудовий концерт в Кракові, але ми там говорили англійською. Давайте сьогодні спробуємо так. Якщо щось ти не зрозуміє, у нас є Марік, він буде. Ми домовили, що він буде гучно перекладати в разі чого. От. Ми музиканти з України, з міста Одеси. Щасливі приїхати до вас. У нас тур по Польщі і Вроцлав – чарівне наше третє місто. Мені здається, що я закохалася і вже нікуди більше не поїду. От. Тож, щиро-щиро від цього серця запрошуємо вас на наш концерт, на нашу хвилю.